Встають о 4-й ранку, аби приготувати їжу. Жителі будинку на вулиці Козака Бабури 3 скаржаться на незручні графіки відключення світла. Зокрема, і Володимир Сіркін. Чоловік каже, багатоповерхівка не газифікована, тож повністю залежить від електроенергії. Коли є час, коли є світ, от і все, ми то розогріли, покушали. Мікроволновка, розогрій теж коли працює. Чайники, от. Все на електричестві. Газа нету. Поэтому, кажу, что-то сделать, это нереально. Ночью готовишь, с холодильника половину выкинули продуктов. Жителька будинку Оксана Лаврентьєва каже, аби приготувати їжу, мають 4 години на день. В той час, коли більшість мешканців на роботі. Сьогодні у нас світло дається 2 години. У нас люди прокидаються у 4-й ранку, щоб приготувати їжу. Щоб вона була, бо є світло, наприклад, до 8-ї. Вони готують їжу, йдуть на роботу, щоб дітям було що їсти. Жителі будинку звернулись до Запоріжжя обленерго із проханням відкоригувати графік відключень, каже голова ОСББ Михайло Лаврентьєв. Наша пропозиція, якщо можливо, повернути, не відключати нас від електроенергії. Якщо неможливо це зробити, то хоча б зробити інший графік, щоб було менше часів відключення. Але поки що відповідь не отримали. За словами речниці ПАТ «Запоріжжя Обленерго» Зорислава Цупренко, наразі юридичних підстав, аби зробити винятки для будинків, які повністю залежать від електропостачання, не мають. Плюс треба розуміти, що такі будинки знаходяться на одній лінії з рештою будинків. І вилучити їх знов-таки з власного обладнання ми жодним чином не можемо. Нині Запоріжжя Обленерго працює над тим, аби збільшити генерації електроенергії. У такому випадку відключень буде менше, сказала Зорислава Цупренко. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.